Впродовж 2 тижнів стажери з Бразилії, Сінгапуру, Мексики, Болгарії, Чилі знайомилися з Тернополем, фотографували ті місця, які їм найбільше сподобались та зацікавили. Іноземці не лише фотографували Тернопіль, а й робили презентації та писали статті. Всі ці матеріали вони опублікували на сайтах та блогах у своїх країнах. Дівчині з Сінгапуру найбільше сподобалося Тернопільське озеро. Саме його вона фотографувала. А тернополяни, каже іноземка, дуже гостинні. Завжди готові допомогти, навіть коли не знають іноземної мови. I see some of my pictures here. Ось тут є моя фотографія. Мені дуже сподобалося ваше озеро, бо я ніколи ще не ступала і не бачила замерзлого озера. Також мені дуже сподобалися ваші церкви, бо в Сінгапурі немає таких великих церков. Діосеко Франциско приїхав у Тернопіль з Чилі. Хлопець навчається там у коледжі на дизайнера. Мені дуже подобається робити досить незвичайні знімки. Я люблю фотографувати такі місця, які зазвичай люди не фотографують. Під час своєї роботи тут, в Україні, в Тернополі, я робив саме на це акцент. Ось моя робота, яка мені сподобалася найбільше. На ній досить незвичайне місце. Іноземці, крім Тернополя, побували та фотографували у Києві, Львові, Запоріжжі, Донецьку, Луганську. На виставці у Тернополі близько 30 робіт гостей за кордону. Такий захід провели в межах проєктів «Ознайомтесь з Україною» та «Тернопіль – студентська столиця України». Цей захід ми проводимо для того, щоб привернути увагу громадськості, а також молоді до того, що Тернопіль є дуже красивим містом серед молоді, а також щоб популяризувати його в інших країнах.